Ретельно готувалися до злочину та полювали тільки на певну категорію людей. Правоохоронці затримали групу осіб, яка нападала на фермерів. Лідеру злочинного осередку 59 років. Він мешканець області. Допомагали йому 32-річний син і ще одна людина. Правоохоронці встановили, члени угруповання спостерігали за жертвами, їхніми будинками. Вивчали розпорядок дня, обстежували територію на наявність камер спостережень. Якщо на подвір'ї були тварини, за кілька днів до нападу їм підкидали отруту. Чоловіків затримали у Синельниковому під час спроби нападу на будинок місцевого мешканця. Собак потравили, кинули отраву. Чотири у мене було собаки, їх потравили. То я їх похоронив, так сказати. Звісно, больно було, жорстоко. Потравили собаки. Тому я був уже насторожен. Поліціянти влаштували засідку у помешканні фермера. Зловмисників спіймали одразу, коли ті проникли до будинку. Кожен учасник при собі мав зброю, а в їхній автівці знайдено пакунки з речовиною, якою, ймовірно, нападники отруїли собак потерпілого. Наразі затриманим учасникам угрупування готується повідомлення про підозру. Також вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Тривають слідчі та процесуальні дії по виявленню та затриманню інших осіб, які можуть бути причетні до діяльності злочинного угрупування. Наразі вже зібрані матеріали причетності членів даної групи до скоєння розбійних нападів на території Дніпропетровської та Херсонської областей.